270 тисяч закарпатських пенсіонерів очікують на підняття пенсії від 100 до 1000 гривень. Уряд зобов'язався перерахувати ці виплати до кінця жовтня. Протягом наступних 10 років збільшуватиметься страховий стаж, але зростатиме і розмір пенсії. При цьому будуть враховувати рівень інфляції і заробітної плати в Україні. От, щоб як-то прожити, я збираю травку, хожу, куди я маю свободне время. Тут у мене чебрец, веточки малини. 72-річна Ганна Олексіївна вже багато років поспіль не купує чай. Замість нього – спеціально зібрані трави, ягоди та гриби – запас на зиму. Таким чином Ужгородка, яка має майже 50 років трудового стажу, економить. Її пенсія – 1271 гривня. Третина цих коштів йде на комунальні послуги. 200 гривень – світ. У нас вже давно немає отоплення. Я включаю камін, і вода у мене гаряча, греється електричеством. Вода 120 гривен, потім газ около 100 гривен, вивоз мусора, ЖЕК, виходить, около 400 гривен. Решта пенсії йде на їжу та ліки, які жінці вкрай необхідні, оскільки у неї онкозахворювання. Таких пенсіонерів із мінімальною виплатою, як у Гани Олексіївни, на Закарпатті 72 тисячі. Усі вони очікують підвищення пенсії. Середньо в нас в області пенсія зросте від 100 гривень до 1000-1500 в попередніх розрахунках. Перерахунки пенсії будуть здійснюватися всім пенсіонерам, які вийшли на пенсію до 1 січня 2017 року. Реформа не передбачає підвищення пенсійного віку, однак передбачає вимоги до страхового стажу. Так, для виходу на пенсію у 60 років у 2018-му потрібно буде мати 25 років страхового стажу. Потім щороку він збільшуватиметься і у 2028-му у 60 років можна буде йти на пенсію за наявності 35 років страхового стажу. До понеділка, 9 жовтня, президент України підпише закон про підвищення пенсій. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Відтак, оновлені пенсії почнуть нараховувати вже з наступного тижня.